Кожному з нас вкрай необхідно бути почутим і зрозумілим. Тому на тренінгу з комунікації у громаді ми вчилися цій майстерності. Учасниці отримали навик трансформувати конфліктні ситуації всього за 4 кроки у діалог. Вони навчилися розрізняти типи людей за формами сприйняття. Вони сприймають і формують інформацію у вигляді безоціночного судження. Як дітей, так і поетеси. На цьому тренінгу я познайомилася з новими дівчатами. Виконуючи різні завдання, ми потоваришували і зараз спілкуємось дуже гарно.